У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за оперативським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про соціалізацію та корекційну роботу з дітками, які мають інвалідність або є в групі ризику. У Миколаєві такі послуги надає служба соціальної реабілітації, що є структурним підрозділом Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія». Про це детально почуєте за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні четвер, 5 вересня, 925-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Комплексна рання реабілітація дає можливість дитині з певними фізичними або ментальними проблемами значно покращити свій стан та адаптуватися до життя в соціумі. Зараз донечці Анни Білоножко 4 роки, дівчинка не має інвалідності, але була в групі ризику. Коли Анна вперше прийшла з дитиною до реабілітаційного центру «Мрія», доньці було 8 місяців. Жінка каже, що дуже задоволена результатами. Пряма мова далі. За цей час цей центр з їх фахівцями буквально, буквальному сенсі поставили, ми посадили спочатку, а потім поставили дитину на ноги. В неї були певні проблеми. От і комплекс, який надався моїй дитині, тобто це був ЛФК, лікувальна фізкультура, і масажі, причому спеціалізовані масажі такі, в залежності від потреб дитини, і різні ігрові формі заняття. І логоритмика, і психолог працює з дитиною, і дефектолог, логопед, як індивідуально, так і групові заняття проводяться. То хочу сказати, результат, ну, для мене відмінний результат, навіть більше, чим я очікувала. Тому що дитина, по-перше, задоволена, а по-друге, дитина реалізована трішечки. Ну і я як мама, звичайно, дуже рада, що вона працює з такими фахівцями. Вам рекомендували цей центр, як ви сюди потрапили? Да, у нас були проблеми фізичного такого, момент такий фізичний, вона не сиділа, і нам невролог порекомендувала звернутися до цього центру. І перша реакція була шок, звичайно, як моя там дитина і десь там її. Але коли я прийшла, я змінила свою думку, я побачила інших матерів, поспілкувалася з батьками. Навіть батьки можуть один з одним спілкуватись і розуміти, що вони не одні такі, от взагалі зі своєю проблемою. Це дуже багато значить для самих батьків. Тобто ви вважаєте, що все-таки краще не закриватися зі своєю проблемою, а от у такому спілкуванні можна більше навіть дізнатися про те, як вести себе правильно із дитиною? Звичайно, не треба закриватись. По-перше, батьки, ну, діагнози різні, але більш-менш в яких проблеми певні вже існують. І батьки самі не знають, як їм поводитися з цими дітьми правильно. Тут дають консультації, 8 місяців було, мені дали консультації, як треба робити, що треба, своєчасно, щоб не прогавити цей час. І, звичайно, не треба там соромитись там навіть якихось проблем. Все підкажуть, розкажуть, навчать. І будуть результати. Ірина Романова працює в центрі з 2001 року. Починала з асистента вчителя-реабілітолога. Наразі пані Ірина – фахівець-логопед вищої категорії. Каже, що проблема з мовленням зараз надзвичайно актуальна. Майже 100% вихованців центру потребують логопедичної допомоги. Почуємо. Ця проблема вона настільки всеоб'ємна, що все, що завгодно, може спричинити і психологічний стан дитини, і екологічний стан, і матеріальний стан, і соматичні хвороби, і діагнози. І тому виділяти щось одне не варто. А взагалі-то чогось одного не буває. Взагалі-то все відбувається вкупі. Якщо раніше до нас приходили дітки, які розмовляють, зараз до нас приходять дітки, з якими ми працюємо над запуском мовлення. Над запуском мовлення, щоб хоча б дитинка хоч якось могла спілкуватися з рідними, з близькими, з оточуючими, щоб вона навчилась жити. Тому світі. Які симптоми, які вік можуть сигналізувати батькам, чи щось не так? Взагалі-то батькам треба звертати увагу на дитину, відколи вона народилася. Я взагалі закликаю всіх батьків, які вирішили стати батьками, поцікавитися, а що ж повинна робити дитина в тому чи іншому віці, починаючи від нуля до хоча б до року. Якщо дитинка не дивиться на маму, не впізнає ні тата, ні маму,
якщо дитинка не реагує на тих, хто приходить, якщо дитинка постійно дивиться лише, наприклад, в телевізор і ні на кого більше не реагує, якщо вона вас не чує, ви до неї звертаєте, а вона не виконує ні інструкцію, ні йде до вас, не бачить вас, не радіє вам, це вже сигнал такий, що треба. Ну, це вже я кажу про дітей, які, наприклад, не мають рухових порушень. Але є дітки, які мають рухові, яких треба навчати з нуля кусати, ковтати, жувати. Це вже інший вік. І ми з усім цим працюємо. З якого віку з логопедом потрібно вже працювати? З нуля, якщо є показники, якщо дитина, наприклад, рухові порушення, дитинка з церебральним паралічем, логопед може допомогти сформувати навички кусання, жування, ковтання, вимовляти якісь голосні звуки. Чим раніше починати працювати з дитиною, тим краще буде результат. Так, але ви знаєте, тут ще багато, звичайно, залежить і від роботи батьків, і від стану самої дитинки. Ми можемо і батьків навчити, як їм у подальшому житті себе поводити, чим вони можуть тут допомогти. Тут важливо, щоб ці заняття і були і вдома проводилися батьками теж. Звичайно, це обов'язково. Це обов'язково. Дві чи три чи раз на тиждень не зроблять чогось такого кардинального, не змінять. Але якщо батьки оволодіють методиками і зможуть допомагати своїй дитині вдома, то, звичайно, це буде на користь лише дитині і батькам. Дуже важливою є командна робота спеціалістів центру і батьків і в питаннях соціалізації дитини. Для досягнення успішного результату використовують різні методики, розповідає вчителька соціальна по роботі з дітьми з інвалідністю Ганна Уніченко. Слухаємо. Навчання соціальним навичкам – це є ключик до адаптації нашої дитини з освітніми потребами до соціалізації, до інтеграції в суспільство. Тому що соціальні навички дуже потрібні нашій дитині, щоб вона себе відчувала членом цього суспільства. Це і навички комунікації, це і навички взаємодії з іншими дітьми, і навички соціальної поведінки, як себе треба поводити, можна ображати інших чи ні, заважати, зупинятися на заборону дії, дотримуватися правил безпеки, все це є соціальними навичками. У нас різні типи занять, є і групові, і є індивідуальні заняття, у нас навіть є дуже тематичні світанки, ранки, руханки веселі, майстер-класи ми проводимо, дивлячись на те, яка ця дитина, чи може вона висидіти 30 хвилин, 20 хвилин, чи вона сприймає цілий день. Ми дивимося на індивідуальні можливості дитини і її особливості. Цікавиці дитині чи ні, що у нас дітки різного віку, починаючи від 0 до 18 років, у нас є група матері і дитини, де знаходяться дітки саме від 0 до 4 років. Потім у нас групи соціальні і там є градація. Якщо дитині виконалося 14 років, вона переходить у старшу групу. Я веду групу підготовки до школи. І в моїй групі ми набираємо дітей старшого дошкільного року. Це 5-6-7 років. І зараз питання інклюзивної освіти дуже і дуже актуальне. Тому ми приділяємо багато уваги цим дітям, щоб вони їм легше було адаптуватися до школи, легше було сприймати шкільний колектив. Які найпоширеніші проблеми, з якими вам доводиться працювати? Звісно, проблеми поведінки. Наші діти не можуть самостійно регулювати свою поведінку. У них є комунікативні труднощі. Багато дітей приходять, які зовсім не вміють гратися. Вони не тільки не вміють взаємодіяти зі своїми однолітками, а й розвивати сюжет гри. Та вони маніпулюють іграшками. Тому ми багато приділяємо уваги саме ігровій терапії. Ми навчаємо не тільки дітей грі з однолітками, а грі іграшками, правилами, також створюємо різні умови, щоб дитині було цікаво гратися і приходити до нас.
Практична психологиня Катерина Петренко зазначає, що у роботі з вихованцями центру є свої вікові особливості, тому й поділяють дітей на певні вікові групи. Долучаємо Катерину Петренко до розмови. Катерино, розкажіть, будь ласка, яке ваше завдання в центрі? Моє завдання – робота з дітками та з батьками. Працюю як на групових заняттях, так і на індивідуальних. Проводжу діагностику з дітками і вже вибираю корекційний маршрут. Які ви бачите проблеми зараз за третій рік, скажімо, повномасштабного вторгнення? Щось змінилося в психологічному стані діток, які приходять до вас? Так, емоційний стан дітей пригнічений, і батьків теж дуже таки тривожність, страхів багато з'явилося, тому доводиться використовувати методи роботи, такі як арт-терапія, пісочна терапія в роботі з дітками, які направлені на нормалізацію емоційного стану дітей, і також радимо вдома батькам підхоплювати те, чим ми займаємося в нашому центрі по можливості. Практично вам доводиться працювати із батьками, і з дітками? Так, так. Або батьки питають, що робили з дітками, над чим працювати вдома, і це правильно, тому що маршрут залежить не тільки від педагогів, а ще від батьків, щоб це було як в комплексі. Більше все-таки ефект дає індивідуальна робота з дітками чи колективна? А більше ефекту дає індивідуальна робота з дітками, тому що дитині надаються всі послуги, які направлені саме працюємо з діагнозом дитини, бачимо, над чим працювати, бо в колективі за тематикою тижня ми працюємо, і дуже складно охопити дітей, тому індивідуальна робота приносить кращі результати, ніж колективна. Яка категорія найбільш складна, з якою працювати доводиться? Найбільш складна категорія – це коли проходить сенситивний період і вже сформовані нейронні системи у дітей, і дуже складно щось виправити, коли втрачається цей період від 0 до 7, і вже приходять батьки дитинки 8 років, то дуже складно. Корекція проходить саме когнітивна, поведінкова, бо сформовані вже, на превеликий жаль, кора головного мозку дитини. Тобто раннє втручання дає більший результат? Так, краще. Раннє втручання, так. Чим раніше звернуться батьки з проблемою, виробитися корекційний маршрут, тим більше відсотків, що дитина буде нормально розвиватися. У нас проходить кожного тижня діагностика. Ми виявляємо рівні дитини, наприклад, на якому зараз рівні дитина, скільки років вона за розвитком. І вже бачимо, наскільки є відставання в розвитку. Що ми саме дивимося на діагностиці? Це сприйняття тонка моторика, когнітивний розвиток дитини, розвиток соціалізації, розвиток самообслуговування. І це все враховується. І на якому етапі зупинилась дитинка, з того моменту ми починаємо свій корекційний маршрут. Результати корекційної роботи порівнюють з початковою діагностикою розвитку дитини і визначають динаміку позитивних змін. У кожного вихованця центру свій індивідуальний графік відвідувань занять, зазвичай це 2-3 дні на тиждень. Більше про роботу центру ми розпитаємо у заступниці директора, завідувачки служби соціальної реабілітації Оксани Рябинчук. Вона з нами зараз на зв'язку. Скільки діток на сьогодні у вас відвідує центр? На сьогоднішній день проходить реабілітацію 172 дитини, а взагалі зарахування, відрахування, тобто рух дітей в центрі проходить кожного тижня. Тобто в нас є такий орган. Реабілітаційна комісія, приймальна комісія, реабілітаційна комісія, на якій розглядаються документи кожної дитини, ведеться бесіда з батьками, визначається група, в яку буде зарахована дитина, які дні буде відвідувати дитина реабілітаційні заняття. І направляється дитина до групи, де вже вихователь і асистент вихователя соціального продовжують планувати реабілітацію дитини на протязі всього реабілітаційного періоду. Скільки такий реабілітаційний період може тривати? Теж залежить індивідуально, і так як ми державна установа, ми надаємо послуги безкоштовно і надаємо послуги за визначеним пакетом документів. І основний документ, на який ми звертаємо увагу і відпрацьовуємо, це державна реабілітаційна програма, в якій визначено, які реабілітаційні послуги
повинна ми надати кожній дитині індивідуально. І коли ми розглядаємо і плануємо роботу з дитиною, то й визначається термін реабілітації. В основному це рік реабілітації. Проведення тестування заключно дає нам можливість визначити з рекомендаціями, чи продовжити курс реабілітації дитини, чи направити на додаткове обстеження, або на чому ми дуже завжди радіємо, коли ми рекомендуємо перехід дитини до дошкільного навчального закладу або навчання в школі. Це нас дуже радує, бо це такий позитивний результат, який радує весь колектив. А є у вас дітки внутрішньо переміщені із інших регіонів? Так, після повномасштабної агресії ми почали працювати з дітками з інших регіонів нашої України. Приїжджають дітки з різних регіонів, це і Херсонська область, це і Харківська область. Ну, дуже багато діток у нас зараз інших регіонів, яким ми надаємо реабілітаційні послуги, теж, ну, зважаючи на програму реабілітації. Майже в кожній групі в нас є від 3 до 4 дітей, сім'ї внутрішньо переміщені. А скільки цього груп? На даний час у нас працює 7 груп. Є в нас групи матері і дитини. Це дітки самі маленькі в нас від 0 до 4 років. В цю групу ми приймаємо діток не тільки з інвалідністю, а також приймаємо дітей групи ризику. Тобто за направленням лікувальних установ ми приймаємо діток, у яких, на жаль, є проблеми в розвитку. Щоб дитинка не отримала інвалідність, проводимо заходи з раннього втручання, які дають можливість дитині адаптуватися, скоригувати ті проблеми, які є, особливо в фізичному плані, і дати можливість дитині піти до школи, піти в садочок. Ну, тобто... Це більше така превентивна робота, скажімо так. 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 Потім у нас є групи ранньої реабілітації, де знаходяться в нас дітки дошкільного віку, групи соціальної реабілітації і профорієнтації. Це діти шкільного віку, які мають можливість відвідувати школи за формою навчання, яка визначена в школах. Ну і також або це на канікулах курсом отримати реабілітаційні послуги, або, якщо є можливість, то приходити кожного дня до центру чи за графіком індивідуальним. Ну, дивимося по кожній сім'ї, по кожній дитині окремо і визначаємося з формою надання реабілітаційних послуг. Заступниця директора Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія», завідувачка служби соціальної реабілітації Оксана Рибенчук була з нами на зв'язку. Додамо, що вихованці центру разом з батьками та колективом закладу готуються до благодійної виставки-ярмарку. Запланований захід на 12 вересня, його мета – зібрати кошти для українських захисників. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.